Нічна пожежа у Дніпрі занапастила життя одразу трьох безхатьків. Ще одного безпритульного з опіками різного ступеню тяжкості ушпиталили. За однією з версій, в лісосмузі компанія відзначала 9 травня. Хильнувши зайвого, полягали спати і забули загасити багаття. В якусь мить вогонь перекинувся на тимчасову споруду, де відпочивали люди. Тож вони в буквальному сенсі згоріли живцем. Нещасний випадок чи все ж таки добре замаскований злочин? Слідчі чекають на результати розтину тіл. Під час гасіння виявлено останки трьох невідомих осіб. Також з місця одна особа госпіталізована до лікарні. Головною версією того, що відбулось, є нещасний випадок, але вже крапку ми поставимо після судово-медичної експертизи.